Слава Ісусу Христу! Вельми шановні колеги депутати, шановні представники громадськості, засобів масової інформації, політичних партій, організацій, з уваги на ту складну суспільну політичну ситуацію в державі, яка складається, я прийняв рішення, підписав розпорядження про скликання позачергової сесії Івано-Франківської обласної ради. Очевидно, про суть справи ви знаєте всі. Вчора в спосіб силового розгону була припинена блокада торгівлі з окупованими територіями України. Під час цієї акції заарештовано багато активістів такої блокади. В знак протесту в Києві, в цілому ряді міст України, а зокрема в Луцьку, Рівному, Вінниці, Чернівцях і в Івано-Франківську, в нічний час були організовані акції протесту проти такого кроку силових структур української держави. В порозумінні і створеним під час цієї акції у Франківську прикарпатським штабом визволення учасників блокування ОРДЛО. Ми прийняли рішення, що сьогодні буде проведена позачергова сесія обласної ради, і на ній у зверненні до президента України, до Верховної Ради і Кабінету міністрів України будуть озвучені ті вимоги, які до влади поставили активісти. І одночасно було погоджено, що о 12 годині буде проведено народне віче. З уваги на це ми вирішили, що і наша позачергова сесія буде проведена саме ось в такому відкритому для громадськості форматі. Я прошу депутатів обласної ради, зрештою вони всі вишикувані тут, президії, хто ще ні, будь ласка, підійдіть до президії, і перед тим, як розпочинати сесію, і знати, чи в нас є кворум, бо за попередньою письмовою реєстрацією у нас є кворум. Зокрема, як мені подають присутні із 84-х 57 депутатів, відсутні 27, з них у відрядженні 14, на лікарняному 1, з інших поважних причин 4, із невідомих причин відсутні 8 депутатів. Але зважаючи на те, що згідно чинного законодавства наше голосування, прийняття рішень повинні відбуватися у персональному форматі, прошу першого заступника голови обласної ради Василя Івановича Гладія зачитати список депутатів і провести повторну письмову публічну реєстрацію. Прошу, Василь Іванович. Доброго дня, шановна громадо. Розпочинаємо реєстрацію депутатів Івано-Франківської обласної ради. Депутатська фракція партії блоку Петра Порошенка «Солідарність». Басараб Сергій Михайлович. Присутній. Голіней Юрій Дмитрович. Присутній. Гончарук Олег Романович. Присутній. Данію Іван Михайлович. Немає. Дзвінчук Дмитро Іванович. Присутній. Дзеса Остап Васильович. Присутній. Ерстенюк Михайло Васильович. Присутній. Іванів Назарій Іванович. Присутній. Карп Галина Васильівна. Нема. В Києві. Кобилянський Богдан Миколайович. Відряджені. Лащук Дмитро Васильович. Немає. Левкович Андрій Васильович. Є. Ленігевич Богдан Васильович. Є. Магаль Володимир Васильович. Є. Мазур Юрій Йосифович. Є. Осташук Руслан Васильович. Є. Павлів Роман Михайлович. Немає. Приймак Іван Васильович. Присутній. Ткач Роман Володимирович. Відряджені. Торб'як Михайло Петрович. Присутній. Тринів Ігор Васильович. Відряджені. Фрик Олексій Богданович. Присутній. Яцишинець Андрій Ярославович. Присутній. Депутатська фракція політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Вітенко Михайло Дмитрович. За кордоном. Гладій Василь Іванович. Присутній. Гладун Василь Васильович. Присутній. Грицюк Дмитро Онуфрійович. Присутній. Дудкевич Василь Ілліч. У відрядженні. Дякур Дмитро Дмитрович.
Присутній. Іваськів Андрій Степанович. Присутній. Кіфорок Володимир Васильович. Відсутній. Книшук Орися Володимирівна. Кіфорок присутній. Книшук Орися Володимирівна. Присутня. Книшук Петро Васильович. Присутній. Кузьма Микола Миколайович. Присутній. Левицький Олександр Михайлович. Присутній. Мельничук Василь Іванович. Присутній. Мироняк Андрій Іванович. Присутній. Радер Сергій Васильович. Лікарняни. Черневий Юрій Іванович. Присутній. Шувар Андрій Йосифович. Відрядження. Яремин Ігор Васильович. Присутній. Депутатська фракція політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Адамович Сергій Васильович. Присутній. Вітенко Микола Іванович. Присутній. Дебенко Ігор Богданович. Відрядження. Загурський Олег Васильович. Присутній. Іваночко Михайло Степанович. Присутній. Королик Михайло Михайлович. Присутній. Піцуряк Манолій Васильович. Присутній. Попович Василь Борисович. Присутній. Санатович Василь Федорович. Присутній. Сич Олександр Максимович. Присутній. Присутній. Скрипничук Василь Михайлович. Присутній. Соляник Богдан Степанович. Немає. Відрядження. Тебешевська Оксана Степанівна. Присутня. Федорцев Сергій Іванович. Присутній. Чаплинська Наталія Любомирівна. Присутня. І Шевчук Ігор Михайлович. Присутній. Депутатська фракція політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП». Білик Роман Павлович. Присутній. Візінський Іван Степанович. Відрядження. Дідик Богдан Васильович. Присутній. Дроняк Микола Миколайович. Відрядження. Ілюк Микола Дмитрович. Відрядження. Матусевич Олександр Борисович. Присутній. Озорович Василь Васильович. Присутній. Палійчук Микола Васильович. Відрядження. Романюк Андрій Григорович. Є. Сіреджук Дмитро Дмитрович. Присутній. І Тимофійчук Богдан Володимирович. Присутній. Депутатська фракція політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Виноградник Тарас Теофілович. Присутній. Киселиця Оксана Антонівна. Відрядження. Коцюр Сергій Петрович. Відрядження. Мельниченко Оксана Михайлівна. Немає. Некорович Святослав Ігорович. Хворий. Оробець Інна Петрівна. Відрядження. Станіславський Богдан Миколайович. Є. І Токарчук Олег Володимирович. Є. Депутатська фракція політичної партії «Воля». Атаманюк Олег Юрійович. Відрядження. Галабала Ольга Юрійовна. В Києві. Макота Галина Зинонівна. Відрядження. Марійчин Андрій Андрійович. Присутній. Рудик Марія Олександрівна. Підходить. На даний момент поки що відсутня. Федишина Ольга Миколаївна. Відрядження. І позафракційні депутати. Сухоцький Микола Йосипович. Присутній. І Якимчук Михайло Ігорович. Присутні. Будь ласка, повідомте загальну кількість. Присутні 57 депутатів обласної ради. Шановні колеги, відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та пункту 5.2 Регламенту обласної ради, наша сесія є правомочною і оголошується відкритою. Thank you.
Шановні колеги, перш ніж згідно... Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України. Шановні колеги, вельмишановні пані і панове, дорогі краяни, сьогодні вперше в Україні відзначається День українського добровольця. В умовах післяреволюційного хаосу, в умовах, коли українська армія була цілеспрямована, зруйнована проросійським, антиукраїнським злочинним режимом Віктора Януковича, вони перші стали на захист української державності, суверенітету, незалежності, соборності і до сьогодні виконують свій обов'язок перед українською державою. Власне, на їхню честь і засноване це свято, я пропоную зараз тричі слава вшанувати українських добровольців Прикарпаття. Слава! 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 Повідомляю, що на пропозицію і прохання обласної асоціації учасників АТО обласна рада зараз виготовлює спеціальні відзнаки до Дня добровольця. Найближчим часом вони будуть виготовлені і вручені всім тим, хто згідно відповідного рішення Івано-Франківської обласної ради на нашому регіональному рівні отримав статус добровольця. У роботі сесії сьогодні беруть участь голови районних рад, міські голови, керівники політичних партій та громадських організацій, представники засобів масової інформації. Проєкт порядку денного позачергової сесії, 14-ї сесії, шановні колеги, ви отримали під час реєстрації. Вноситься пропозиція, наданий вам порядок денний, взяти за основу. Згідно нашого регламенту, такі робочі моменти – коли сесія проводиться не в сесійному залі, без електронної системи голосування, приймаються простим підніманням рук. Шановні колеги, хто за те, щоб прийняти порядок денний сесії обласної ради за основу, прошу голосувати. Хто за? Опустити руки. Проти? Утримався? Одноголосно. Чи є інші пропозиції до порядку денного? Нагадаю, що єдине питання порядку денного – про звернення до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо мирного регулювання суспільно-політичної ситуації, яка склалась в Україні. Чи будуть інші пропозиції до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Не було? Одноголосно. Порядок денний прийнятий. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Шановні колеги, з вашого дозволу я доповім. Вчора, коли активісти проводили акцію протесту, власне, на цьому місці, я вже казав, ми дійшли до порозуміння до того, щодо того, які вимоги вони висловлюють перед вищими органами державної влади. Ці вимоги імплементовані до звернення, напрацьовано апаратом обласної ради і узгоджено на нараді всіх голів фракцій. Я коротко і лаконічно озвучу проєкт рішення і проєкт звернення. Отже, проєкт рішення про звернення до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України
щодо мирного врегулювання суспільно-політичної ситуації, яка склалася в Україні. Відповідно до статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, обласна рада вирішила, перше, звернутися до президента України Петра Порошенка, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо мирного врегулювання суспільно-політичної ситуації, яка склалася в Україні. Так звернення додається. Звернення опублікувати в газеті «Галичина», розмістити на інтернет-сторінці обласної ради та оприлюднити в інших засобах масової інформації. Звернення президенту України Петру Порошенку, Верховній Раді України, Кабінету міністрів України. Ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, стурбовані фактом силового розгону учасників блокади торгівлі з окупованими районами Донецької та Луганської областей та закликаємо президента України Петра Порошенка, Верховну Раду України, Кабінет міністрів України докласти усіх зусиль для мирного врегулювання суспільно-політичної ситуації в Україні. Виражаючи волю виборців Прикарпаття та громадських активістів, які утворили Прикарпатський штаб визволення учасників блокади ОРДЛО, вимагаємо звільнити затриманих учасників блокади торгівлі з окупованими територіями Донбасу, закрити кримінальні провадження проти учасників блокади торгівлі з окупованими територіями Донбасу, звільнити із займаних посад міністра внутрішніх справ України Авакова та заступника голови Національної поліції України Аброськіна, визначити законодавчо російську агресію проти України війною та прийняти закон про тимчасово окуповану територію України. Прийнято на позачерговій 14-й сесії Івано-Франківської обласної ради 7-го демократичного скликання 14 березня 2017 року. Колеги, чи є запитання по цьому проєкту рішення? Немає. Тоді запрошую до обговорення і пропоную всім представникам фракції висловитися із цього питання. Прошу зголошуватися. Будь ласка, Василь Іванович Гладій. Шановна громадо, 10 березня у п'ятницю відбулося перше пленарне засідання сесії Івано-Франківської обласної ради, де за погодження з усіма фракціями в обласній раді було прийнято спільне звернення подібного характеру до президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Є на сайті обласної ради, ви можете побачити підсумки голосування по даному рішенню обласної ради. Даний текст звернення передбачав дві головні вимоги. Вимога перша. Мирне врегулювання ситуації з блокадою окупованих територій окремих районів Донецької та Луганської областей. Тоді ще в п'ятницю, три дні назад, обласна рада зверталася до влади про те, щоб дане питання врегулювати в мирний спосіб. Тому що силовий сценарій не є на користь України. Врегулювати це питання треба за столом переговорів. І друга головна вимога, яка була в цьому зверненні, це прийняття відповідного закону про окуповану територію, законодавче врегулювання даної ситуації. Пройшло всього три дні. Що ми маємо натомість? Ми маємо ситуацію, коли замість мирного врегулювання даного питання використаний владою силовий метод. Саме ця ситуація сьогодні є найгіршою. В історії України такі випадки вже траплялися. Я хочу нагадати, що останній раз це було тоді, коли вийшли студенти на головну площу Києва, і тоді замість того, щоб сісти за стіл переговорів, була примінена сила. Сьогодні знову ми маємо таку ситуацію. Вчора по новинах спостерігаю за засіданням консультативної ради Верховної Ради України. Ви знаєте, що до складу консультативної ради входить керівництво Верховної Ради, голови комітетів та голови фракцій і інші члени парламенту. Замість того, щоб обговорювати законопроект, який врегулює ситуацію з блокадою, роблять вигляд, ніби нічого немає. Взагалі дане питання не обговорюється на консультативній раді, не вирішується питання внесення даного законопроекту в порядок денний і врегулювання цього питання в законодавчій площині. Я говорив в п'ятницю і хочу повторити сьогодні.
Якщо влада не виконує властивих їй функцій і повноважень, тоді настає час прямого народовладдя. І це не є право народу, а це обов'язок народу захистити суверенітет, державність, захистити правопорядок і захистити законодавство України. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо окуповані території України. Ми маємо ворога, це є режим Путіна і бойовики, які контролюються ним. І замість того, аби врегулювати питання поводження з даними територіями, Кабінет міністрів приймає відповідне розпорядження, яке стосується порядку ведення торгівлі із даними територіями. Замість того, аби врегулювати питання контрабанди, влада навпаки сприяє контрабанді. І сьогодні ми бачимо приклад бізнесу, коли одні олігархи ведуть бізнес, торгують з іншими, або один із сам з собою. Маючи підприємство на тій території, ведеться відповідний бізнес за рахунок платників, українських платників податків. Тому ще раз хочу наголосити, для того, щоб врегулювати цю ситуацію, перше, що ми маємо зробити, це звільнити тих всіх, хто сьогодні від Міністерства внутрішніх справ, всіх інших правоохоронних органів затриманий. Друге, закрити терміново всі кримінальні провадження, що стосується цих людей. Третє, законодавчо врегулювати це питання, ні в якому разі не допускаючи силового методу. Ми добре розуміємо, кому це сьогодні на руку, і хто би хотів саме такого розвитку подій. Четверте, скільки ще треба часу, щоб зрозуміти, що з цією Верховною Радою змін в державі не буде. Тому необхідно провести дострокові парламентські вибори. Дана Верховна Рада неадекватно реагує на ту ситуацію, яка є в українському суспільстві. І останнє. Якщо ми не розробимо свою стратегію енергетичного розвитку України, то ми завжди будемо залежні або від тих територій, які сьогодні є окуповані, або від нашого ворога, режиму Путіна. Ми маємо розробити свою концепцію енергетичного розвитку України і нарешті вирішити питання економічної залежності від нашого північного сусіда. Фракція «Батьківщина» в обласній раді приймала участь у розробленні даного проєкту рішення, і ми повністю підтримуємо його і будемо голосувати за. Дякую за увагу. Представники іншої фракції, будь ласка. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Михайло Королик. Слава Україні! Шановна громадо! Перш за все, хочу привітати наших добровольців з їхнім святом, адже всі пам'ятаємо, як формувалося наше новітнє українське військо, і завдяки добровольцям сьогодні ми маємо таку ситуацію, яка є. Завдяки добровольцям стримано натиск було військ, і завдяки добровольцям далося шанс відновити наше військо. Вже після того, як добровольці вийшли на захист України, відбулися мобілізації і відновлення нашого українського війська. Тому схиляю сьогодні голову перед тими, хто загинув з добровольців, а це сотні бійців, а також дякую всім добровольцям за те, що вони є, були і, мабуть, що будуть. Що стосується того, що відбулося вчора. Ще на сесії 10 березня, в п'ятницю, з ініціативи нашої фракції до звернення було внесено питання про те, що недопущення розгону блокади. Ми передбачали, що від Авакова можна чекати таких дій. І сьогодні, пройшло декілька днів, це сталося. Дуже цинічно це відбулося. Адже серед тих, хто брав участь у блокаді, ветерани АТО, ветерани війни на сході України, люди, які жертвували своїм життям заради того, щоб сьогодні ми могли спокійно спати у Франківську. І сьогодні цинічно їх беруть, арештовують, б'ють. На що сподівається влада? Важко зрозуміти. Але після таких дій вона має зараз, вже і зараз реагувати. І якщо вчора, після розгону студентів, Янукович побоявся відправити Захарченка у відставку, то сьогодні Аваку має піти. Має піти через те, що він
і його лакеї переслідують добровольців, переслідують активістів і вчора розблоковують блокаду. Якщо нас не буде почуто, то хочу нагадати владі, єдиним джерелом влади є народ. І ми залишаємо за своє право на протест. Дякую. Слава Україні! Прошу, представники фракції. Будь ласка, Тарас Вилович. Тарас Виноградник, фракція «Самопоміч» в обласній раді. Шановні друзі, колеги, краяни, депутати, хочу вам сказати, що політична партія «Об'єднання «Самопоміч» послідовно відстоює свою позицію. Ми неодноразово заявляли, були учасниками розробки законопроекту про окуповані території і чіткого визначення, що зараз це не АТО, а війна. Речі треба називати своїми іменами. Дякую всім фракціям і хочу долучитися до того, що сказали ті, хто виступали переді мною. Об'єднання «Самопоміч» також підтримує цю позицію звернення до президента, голови Верховної Ради, Кабінету міністрів. Дійсно, получаються якісь парадоксальні речі. Ті люди, які перші стали на захист держави в 2014 році, їх вночі буквально розбомбили, розігнали, побили. Я радий з того, що зараз уже 41 чоловік знайдено, їх випущено з карцерів. Ще зараз наші депутати намагаються знайти ще двох чоловік. Тому ми повністю підтримуємо це звернення і хочемо, щоб ви нас підтримали. Ще хочу на що звернути увагу. Тут присутні представники практично всіх політичних сил, які присутні в парламенті. Зверніться до своїх колег, зверніться до своїх однопартійців щодо підтримання закону про окуповані території, визнання Росії агресором та війни на території України. Слава Україні! Героям слава! Будь ласка, фракція «Воля». Андрій. Слава Ісусу Христу! Андрій Марійчин, фракція «Воля». Шановна громадо, важко і десь страшно стояти і думати, що робиться зараз на нашій рідній землі. Ми якби живемо в двох паралельних світах. З одної сторони, одні вмирають, віддають життя за нашу землю, за нашу державу, а інші торгують. Я б хочу звернутися до нашого президента. Невже він не бачить? Він прийшов на хвилі революції, на хвилі крові. Ми його привели до влади. Він не розуміє, що попередник пішов в історію як зек, а він йде в історію як барига. Пане президент, схаменіться. Подумайте, що ви робите. І ми повинні зберегти цю державу, і люди повинні бути господарями на своїй землі. А щодо ОРДЛО, ми жорстко виступаємо за повну блокаду, і не може бути жодної торгівлі. Дати місяць часу, хто має бажання жити у вільній, незалежній і країні, яка цінує європейські цінності, хай переходить на цю сторону, а хто не може тут бути, щось їм не подобається, повна блокада і жорстка і людей, і товарів, все, що можна заблокувати. Дякую. Будь ласка, Роман Білик, фракція «Укропу». Слава Ісусу Христу! Шановна прикарпатська громада, фракція «Укроп» в обласній раді підтримує звернення оприлюднене. І хочемо сказати про те, що отак треба жити по-новому. Отакі гасла десь світилися перед виборами президента. І дійсно ми живемо по-новому. В умовах галопуючої інфляції, в умовах війни, в умовах подвійних стандартів, коли замість того, щоб озброювати армію, озброюються спецпідрозділи, які потім наших патріотів і скручують, як це вчорашній день показав, у переддень Дня добровольця. На жаль, наша верхівка не розуміє, що здолати цей народ неможливо. Якщо будуть ставити блокади різні нам до Києва, то народ як струмочки, ми просочимося, як завжди це робили, і завжди перемагали. І у випадку, якщо не буде реакції на наші звернення, а ми бачимо, що вони пішли по всій Україні, і ми не лишаємось осторонь, тому що Прикарпаття завжди було п'ємонтом в національній боротьбі за незалежність, і ми знову переможемо. Тому влада повинна боротися з корупцією,
перш за все у своїх рядах, а не з власними патріотами. Слава Україні! Героям слава! Олег Гончарук. Слава Ісусу Христу! Ну, перш за все, хочу привітати всіх добровольців святом, схиляю голову і дякую за те, що вони є. Адже вони – це той щит, який в самі складні моменти 3 роки назад зупинив ворога. Я завжди дякував і, користуючись нагодою, вибачаюсь, якщо не завжди виконавча влада вчасно і в повному обсязі виконала перед ними свої зобов'язання. Сьогодні хочу в своїй промові сказати дякую за розуміння, толерантність при відстоюванні своїх твердих поглядів учасникам мирного пікету, які підтримали своїх товаришів під час подій, які відбулися вчора на сході нашої держави. Я, як голова обласної державної адміністрації, на своїй посаді завжди спрямовував свої зусилля, перш за все, на консолідацію всіх гілок влади, і щоб ми спільними зусиллями разом з громадськістю не дали жодного приводу, щоб Івано-Франківщина прозвучала з уст наших ворогів як зона, де процвітає екстремізм. Хлопці, я вам дякую. Я розумію, що складний момент, але попри всі ваші рішучі дії, ви проявили толерантність. Мені дуже приємно це констатувати, і я з своєї сторони хочу сказати, що я завжди відкритий до діалогу, і в самі-самі складні моменти готовий стояти разом з вами, перед вами, і, чуючи вашу позицію, старатись знайти вирішення будь-якого складного питання мирним шляхом. Я перебував у відрядженні в Києві, ну, коли Олександр, в розмові з Олександром Максимовичем сьогодні було призначено сесія, я не міг стояти осторонь, повернувся для того, щоб стати перед вами і сказати, що на попередній сесії, коли приймалося звернення щодо подій на блокади на сході нашої держави, я робив звернення, десь виступав за те, що завжди ми повинні мати обґрунтовану позицію, потрібна, не потрібна торгівля. Але це є складне питання, і сьогодні дуже важко однозначно сказати, яким шляхом сьогодні задовільнити всі питання. Фракція блоку Петра Порошенка буде підтримувати сьогоднішнє звернення до президента. Я, як голова обласної державної адміністрації, підтримую абсолютно всі пункти, які перечислені в даному зверненні. Там є 2 питання, що стосуються кадрового призначення. Я вас прошу, я стою перед вами, я як посадова особа, голова обласної державної адміністрації, не повинен піднімати питання щодо міністрів. Тому я це питання утримуюсь, а фракція блоку Петра Порошенка підтримує звернення до президента. Я своєї сторони поїду в Київ і прикладу всі зусилля, щоб всі звернення, які підняті в даному питанні, ну, я наголошую, за виключенням кадрового, були почуті, і Івано-Франківщина залишалася надалі областю, яка демонструє всьому суспільству рішучість в своїх діях, відстоюванні своїх переконань. І в той же час демонструє те, що ми привітна прикарпатська земля. Я схиляю голову перед всіма, дякую за увагу. Слава Україні! Шановні колеги, мене інформують, що підійшли ще 3 депутатів. Візінський Іван Степанович, фракція «Укроп», Ілюк Микола Дмитрович, фракція «Укроп», Рудик Марія Олександровна, фракція «Воля». Всього є 60 депутатів. Зважаючи на те, що наша сесія поєднана разом із Народним Віччям, думаю, що не будуть депутати заперечувати, якщо я запрошу до слова представників громадськості, а перш за все представників Прикарпатського штабу визволення учасників блокади ОРДЛО. Будь ласка. Слава Україні!
Доброго дня. Вчора режим Порошенка повторив помилку команди Януковича 2013 року. Зрадив народ. Ганьба. Закликаю всіх івано-франківців, цілу Україну приєднуватись до масових акцій, які в даний момент відбуваються по Україні. Українці не повинні мовчати, щоб Героям Небесної Сотні не було соромно за нас. Саме тому протягом цілої ночі штабом визволення учасників блокади з Орло палилися шини. І це тільки початок. Продовження буде обов'язково. Я закликаю всіх депутатів обласної ради підтримати дане звернення до президента України, до прем'єр-міністра України одноголосне. Дякую. Слава Україні! Чи є представники громадськості, які би хотіли виступити? Будь ласка. Добрий день всім присутнім. Дуже вдячний, що всі прийшли. Кому больно, больна ця ситуація. Я вам хочу сказати, звати мене Олег Рябко. Ми створили 2 тижні, може 3 тижні тому штаб підтримки блокади на крові. Я бачу, хлопці Шестру створили штаб, будемо якось об'єднуватися. Прошу всіх долучатись до цих речей, бо я і всі патріоти, які сьогодні святкують своє свято, просто не розуміють, що відбувається в нас в державі. В нас президент забув, яким чином Янукович пішов з нашої держави перед ним. От. Низько схиляю голову перед всіма добровольцями і вічна пам'ять тим, які не з нами. Будь ласка. Слава нації! Я тільки що почув багато гарних слів про добровольців, про учасників АТО. Але саме найсмішніше для мене, що тут говоримо, а відвертаємося, і більшість всіх керівників, депутатів забувають про це. Вчора, коли ми зібрались тут, нас було мало, але потрошки ми збиралися. Це мені нагадало 13-й рік, коли ми збиралися, розгойдувалися і тягнули. Панове депутати, панове керівники області, керівники держави, ті ж самі люди, які на крові заробляють на наших хлопцях. Будь ласка, верніться на землю, спустіться з небес, тому що гнів народу України буде дуже великий. Тільки по одному прошу від себе, що таких, як я, дуже багато. І люди вже змучились мовчати. Щоб я не нагадував керівникам, як вони ставляться, як вони відносяться до всього. Велике-превелике прохання до вас. Станьте людьми. Слава Україні! Чи є ще бажаючі виступити? Будь ласка, одну фельку ще заяву. Слава Ісусу Христу! Доброго дня, шановне товариство! Володимир Грилюк, громадський рух «Народний контроль». Ми повністю підтримуємо дії стосовно блокади окупованих територій і торгівлі на крові. І завтра у Києві ми будемо вимагати під стінами Верховної Ради разом зі всіма патріотами і українцями, щоб влада виконала вимоги українського народу. Я хочу зачитати звернення нашої політичної сили. Від початку загострення ситуації на сході країни команда народного контролю послідовно виступає за повну економічну блокаду тимчасово непідконтрольних територій Донецької та Луганської областей. Блокада вкотре довела, що більшість політиків не встигають або не хочуть встигати за думкою українців. Ми нагадаємо, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, і політики мусять почути українців. Тому Верховна Рада України зобов'язана негайно прийняти рішення щодо повної економічної блокади російських терористів на тимчасово окупованих територіях ОРДЛО. Це питання має об'єднати усіх політиків, патріотів, які на ділі, а не на словах, повинні продемонструвати свою національну позицію. Якщо цей парламент не спроможний прийняти таке рішення, він не має права на існування і повинен бути розпущений.
Ми засуджуємо силові дії з боку правоохоронних органів щодо учасників блокади, а вказівку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова про захоплення редуту добровольців вважаємо злочином проти ветеранів українсько-російської війни. Арсен Аваков має бути негайно звільнений з посади міністра внутрішніх справ та відданий під слідство. Напередодні Дня добровольця влада вкотре продемонструвала своє лицемірство та цинізм, кийками нагороджуючи бійців, які відстоюють національні інтереси України. Своїм рішенням щодо розгону редуту в Кривому Торці влада поставила країну на край безодні. Завтра ми закликаємо всіх небайдужих прийти в 10:00 зібратися під стінами Верховної Ради та виголосити свої вимоги до влади. Лише разом зробимо більше і переможемо. Слава Україні! Героям слава! Будь ласка, пані, представтеся. Мене звуть Надія Теодозівна Левченко. Слава Україні! В пам'ять і честь наших героїв я хочу прочитати декілька рядків своїх віршів. Перший із них написаний в 1988 році. І грянув бій. Вже чути перші сурми. Прислухайтесь, вони же вас зовуть. Просніться з вікової тьми, і в свої думи ви посвятить народ весь поспішіть. Бій роковий недавно розпочато. Хтось вже піднявся, а хтось іще слідить. Його приніс нам рік 85-й. Значить, прийшов вже час рани свої лічить. Я вірю у вас, адже ви стяг багряний підняли високо, щоб у ярмі не жить. Та ним прикрившись, сталінські тирани зуміли волю силі підкорить. І було все. Біль і тяжкі розлуки. Не постріл. Молоді серця, так генії культури і науки відходили надовго в забуття. Скільки сердець зруйновано, скільки сімей розбито, скільки домів спустошено, в крові була земля, у смертоносному ужасі жили батьки і діти. Хоча в нашій історії не значиться війна. Ніколи і нічим не залічить ці рани, хоч лічить час, говорить наш народ. Ось знову що це? Грім і канонади, смертельні бомби знищують наш труд. І ти підняв, з'єднавшись воєдино, в руці рука народів весь союз. Вогні палали гори і долини. Вбивали, катували і живими закопували в землю. Думали, зітруть з лиця землі народ весь волелюбий. Та нездоланна дружба братніх рук. Твоїх героїв сотні мільйонів. Їх у життя ніким не повернуть. І знову труд. Була надія й віра омиту кров'ю волю зберегти. Братерській дружбі, злагоді і мирі. Народ старався стерти рок війни. Ти все зумів, і полетіти в космос, і оживити землі цілини, та в тім труді не бачив головного, що в світлий день вже спалюють мости. Страшний обман тебе окутав знову, забравши все, і волю, і знання. Зневірливо ти слухав кожне слово, вперед йшов без віри, навмання. Та тільки не бувати цьому вічно, нам залишилось розум напрягти, щоб зрозуміти життя свого століття. Чому ще досі ми його раби? Задумайся, народ. Твого життя хвилини ніяке золото не може замінити. Спіши змінити відносини в країні, щоб завтра міг у вільній волі жити. У всякого своя правда і сила і воля. Тарас Григорович Шевченко. Така тепер наша доля і наш шлях широкий. Чудилась народу воля та не тії кроки ми зробили на світанні і згубили вдачу. Тепер чуємо ридання, бо матері плачуть.
оступились, перед Богом стали на коліна, та нема душі спасіння, тоне Україна, у роздорі і свавіллі бідності зледенній, ще й затягують уздечку подачки щоденні. Бідність косить її скарби віддаля минули, і помало забуваєм, ким недавно були. Купалися у багатстві, милостиню просим, обестінені зусилля затупили розум. Знов пішов народ шукати у світи спасіння, залишає батька і матір, бо нема терпіння. Та й навіщо? Хто ж оцінить ці твої старання? Знову стогне Україна від душі мовчання. Така тепер наша доля і наш шлях широкий. Чудилась народу воля, та стільки б мороки, будували Україну, пов'язали руки. Тепер знову душа плаче, за що такі муки? Тож розорену оселю, наче стару мати, повертаються онуки хоч раз привітати. Нема щастя у тій хаті, де свавілля править, та не встані мовчки мати, діточок наставить. Пані, дякуємо вам. У нас ще є бажаючі відповідь громадськості. Дякуємо. Одну хвилину. Будь ласка, підходьте. Що ще може життя спасти, як не розум цей шлях освітить? Бо немає страшні ж тюрми, тої, що беззаконня мітить. Дякую. Дякуємо вам. Будь ласка. Голова обласної організації ветеранів Афганістану. Я невеликий оратор. Коротенько скажу, що від імені правління обласної організації ветеранів Афганістану ми повністю підтримуємо сьогоднішнє віче. Щиро дякую. Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, шановні пані і панове, підсумовуючи обговорення, хочу наголосити на тому, що Івано-Франківська обласна рада, як вищий представницький орган краю, покликана дбати за мир, добро, спокій в нашій області. І незалежно від того, як в подальшому буде розвиватися суспільно-політична ситуація, ми будемо виражати прагнення, думки, вимоги мешканців краю і завжди будемо перебувати в діалозі з громадськістю і з тими, хто вважатиме за доцільне висловити свої позиції, в тому числі і позиції протесту. Будь ласка, і останній виступ. Слава Україні! Героям слава. Іван Книшук, обласний штаб Національного визвольного руху «Правий сектор». Хотів зачитати звернення, адресоване президенту, прем'єр-міністру України, голові обласної ради, а також голові обласної адміністрації. В зв'язку з подіями останніми, що сталися, а саме силовим розгоном учасників блокади на Донбасі, вимагаємо негайно звільнити затриманих під час розгону учасників блокади Донбасу. Друге, відправити у відставку начальника Національної поліції у Донецькій області В'ячеслава Аброскіна, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, керівника антитерористичного центру СБУ Віталія Малікова. Третє, припинити будь-які стосунки з ОРДЛО як злочинним терористичним угрупуванням, ухваливши закон про тимчасово окуповану територію України. Четверте, заборонити торгівлю товарами російського виробництва в Україні. П'яте, позбавити банки РФ ліцензії та права працювати на території України, заблокувати російські платіжні системи. Шосте, визнати АТО війною, яка ведеться проти України, країною-агресором Російською Федерацією. І сьоме, взяти під контроль держави України стратегічні об'єкти, які перебувають в руках російського капіталу, націоналізувати стратегічні підприємства, які забезпечують життєдіяльність країни та регіонів і контролюються російським капіталом. Івано-Франківський штаб НВР «Правий сектор». Через невиконання у найближчому часі даних вимог і реакції на звернення залишаємо за собою право брати участь активно у заходах протесту, а також вдаватися до активних дій. Слава Україні! Героям слава! Запрошую до слова представника обласної асоціації учасників АТО. Будь ласка.
Шановні друзі, хочу зачитати наш такий черновичок. Щойно ми провели збори обласної асоціації учасників АТО, так як ми бачимо, що учасники АТО вже безпосередньо є учасниками і тих подій, про які сьогодні говорять, особливо політики, їм дуже хочеться про це поговорити. А я зачитаю думку, що про це думають ветерани, котрі безпосередньо захищали цю державу. І, ну, перш за все, що обурює, що не хотілося б людям, котрі пройшли війну, бачити, як тут політики зсередини роздирають цю нещасну державу, яка вже третій рік знаходиться в стані війни, і, власне, десь використовують хлопців в камуфляжі і якісь такі радикальні речі для, власне, набору якихось політичних дивідендів. Отже, перш за все, обласна асоціація учасників та ветеранів АТО засуджує торгівлю з окремими районами Донецької та Луганської області, категорично засуджує. Також категорично ми засуджуємо будь-які силові розгони тих протестувальників, тих хлопців, котрі зараз проводять там блокаду. Це є наші побратими, і будь-який цивілізований спосіб розв'язання конфліктів, він є більш прийнятний, ніж якісь силові розгони, котрі призводять тільки до загострення ситуації. Наступне. Проти використання ветеранів у політичних ігрищах, які можуть призвести до загострення ситуації всередині країни, а також розколоти ветеранський рух, чого теж дуже багатьом політикам хотілося б. Наступне. Проти захоплення адмінбудівель чи інших якихось закликів чи вчинення протизаконних дій, протиправних дій на мирних територіях України. Ще нам бракує по всій Україні, щоб горіли адмінбудівлі, щоб була стрілянина. Хто не знає, що таке війна, будь ласка, в нас є Авдіївка ще, їдьте і всю свою юнацьку міць і патріотизм проявляйте там, а не захоплюючи Волинську ОДА, чи Франківську ОДА, чи Франківське СБУ, чи ще якісь речі. І останнє, ми також готуємо звернення до президента, як до гаранта Конституції України, про те, щоб він вжив невідкладні заходи для, ще раз підкреслю, мирного врегулювання цієї ситуації. І також, мабуть, мав якусь розмову з політиками і, можливо, намагався їм донести, що будь-які політичні дивіденди не вартують людської крові і розколу в цій державі. Дякую. Слава Україні! Шановні пані, панове, колеги, депутати, а ми будемо завершити розгляд нашого порядку денного. Зважаючи на те, що під час обговорення з боку представників фракції не звучало пропозицій до проєкту рішення, до проєкту звернення, пропоную поставити на персональне голосування проєкт рішення і звернення за основу і в цілому. Зважаючи на вимоги закону України про персональне голосування, запрошую першого заступника голови обласної ради Василя Івановича Гладія провести поіменне голосування. Шановна громада, переходимо до поіменного голосування за проєкт рішення. Депутатська фракція партії «Блок Петра Порошенка. Солідарність». Басараб Сергій Михайлович. За. Голіней Юрій Дмитрович. За. Гончарук Олег Романович. Утримався. Двінчук Дмитро Іванович. За. Цеса Остап Васильович. За. Ерстенюк Михайло Васильович. За. Іванів Назарій Іванович. За. Левкович Андрій Васильович. За. Ленігевич Богдан Васильович. За. Магаль Володимир Васильович. За. Мазур Юрій Йосифович. За. Осташук Руслан Васильович. За. Приймак Іван Васильович. За. Торб'як Михайло Петрович. За. Фрек Олексій Богданович. За. І Яцишинець Андрій Ярославович. Немає. Депутатська фракція політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Гладій Василь Іванович. За. Гладун Василь Васильович. За. Грицюк Дмитро Онуфрійович. За. Дякур Дмитро Дмитрович. За. Іваськів Андрій Степанович. За.
Кіфорок Володимир Васильович. За. Книшук Орися Володимирівна. За. Книшук Петро Васильович. За. Кузьма Микола Миколайович. За. Левицький Олександр Михайлович. За. Мельничук Василь Іванович. За. Мироняк Андрій Іванович. За. Черневий Юрій Іванович. За. Яремин Ігор Васильович. За. Депутатська фракція політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Адамович Сергій Васильович. За. Вітенко Микола Іванович. За. Загурський Олег Васильович. За. Іваночко Михайло Степанович. За. Королик Михайло Михайлович. За. Піцуряк Манолій Васильович. За. Попович Василь Борисович. За. Сенатович Василь Федорович. За. Сич Олександр Максимович. За. За. Скрипничук Василь Михайлович. За. Тебешевська Оксана Степанівна. За. Федорців Сергій Іванович. За. Чаплинська Наталія Любомирівна. За. Ішевчук Ігор Михайлович. За. Депутатська фракція політичної партії Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Білик Роман Павлович. За. Візінський Іван Степанович. За. Дідик Богдан Васильович. За. Ілюк Микола Дмитрович. За. Матусевич Олександр Борисович. За. Озорович Василь Васильович. За. Романюк Андрій Григорович. За. Сіреджук Дмитро Дмитрович. За. Тимофійчук Богдан Володимирович. За. Депутатська фракція політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Виноградник Тарас Теофілович. За. Станіславський Богдан Миколайович. За. І Токарчук Олег Володимирович. За. І Некорович Святослав Ігорович. За. Вже приєднався до нас. Депутатська фракція політичної партії «Воля». Марійчин Андрій Андрійович. За. І Рудик Марія Олександрівна. За. Позафракційні депутати. Сухоцький Микола Йосипович. За. І Якимчук Михайло Ігорович. За. Хто підійшов? Яцищенець. Фракція «Блоку Петра Порошенка». Яцишинець Андрій Ярославович. За. Один утримався. Рішення прийнято. Після завершення позачергового засідання сесії обласної ради це рішення буде невідкладно підписане мною і надіслано адресатам до Києва. Шановні колеги, 14-та позачергова сесія обласної ради оголошую завершеною. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім!